Історія підприємства розпочалась 1952 року, коли було підписано постанову про будівництво гірничо-збагачувального комбінату. У липні 1955-го було вироблено першу тонну концентрату, що й вважається датою народження промислового гіганта. Відтак Південний ГЗК став першим підприємством у місті, що видобувало залізну руду відкритим способом, і вже 60 років крокує в лідерах. Южний ГУК завжди був новатором. Іменно на Южному ГУКі внедрялись всі нові технології, які були потім успішно внедрені на наших родственних підприємствах. Южний ГУК переживав і непрості часи, але завжди трудовий колектив з честю виходив із складеної ситуації. Хочу від себе лично і від всього управління поздравити всіх горняків з наступаючим професіональним праздником, а югоковців з нашим юбілеєм. Комбінат відіграє провідну роль у житті Кривого Рогу, і програма соціального партнерства з містом є яскравим свідченням цієї плідної співпраці. Сьогодні комбінату є чим пишатися. Це і набутий досвід, це і новітні технології, це і інвестиції. І перш за все, це безумовно злагоджений колектив однодумців, який працює на те, щоб наше місто було краще, щоб наша держава була краще. Тому ще раз за дорученням міського голови хочу привітати всіх працівників комбінату, всіх мешканців нашого міста з таким прекрасним святом, адже комбінати нашого міста і гірничодобувна, і металургійна галузь – це перш за все містоутворююча галузь. За 60 років на Південному комбінаті видобуто понад 1,5 мільярда тонн руди, вироблено близько 700 мільйонів тонн концентрату і 360 мільйонів тонн агломерату. До ювілею кращі працівники підприємства за свою сумлінну працю отримали заслужені нагороди. Я до этого поменял место два работы, но только здесь я ощутил дружественную атмосферу и деловые отношения в самом коллективе. Плюс здесь всегда с радостью воспринимают, когда человек занимается активно и спортом, и самодеятельностью, в чем я себя здесь стараюсь тоже и показывать вовсю. Эта грамота – большая честь для меня, но опять же, как бы и аванс на будущее, то есть чтобы не останавливаться на достигнутом. На комбінаті працює злагоджений колектив професіоналів, який обіцяє – попереду нові звершення.